Добрий день, дітки! У нас сьогодні заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Розгляньте цей малюнок. Скажіть, кого ви бачите на ньому? На ньому ми бачимо бабусю, мати, татуся, дідуся та діток. А як можна одним словом назвати всіх цих людей? Всіх цих людей можна назвати родина або сім'я. А як ви вважаєте, дітки, куди вони йдуть? Мабуть, вони йдуть кудись відпочивати. А чому в них такі радісні обличчя? Вони задоволені, тому що в них гарний настрій. Вони дружні і їм дуже весело разом проводити час. Не дивлячись на те, що діти є ще малі, вони також мають права. І ми сьогодні поговоримо про два таких права. Наприклад, кожна дитина має право на сім'ю, любов та піклування. Дітки, а хто ж відноситься до сім'ї? Сім'я – це мама, тато, сестричка, братик, дідусь та бабуся. Вірно. А також кожна дитина має право на житло. Будинок або квартира там, де вона може жити. Всі ви, дітки, маєте житло, де жити, та маєте свою сім'ю. А є діти, які по тим чи іншим причинам не мають своєї родини. Таких діток називають діти-сироти. У них немає батьків. Вони живуть у спеціальних закладах, які називаються дитячі будинки. Там вони навчаються, проводять свій вільний час, сплять, харчуються. А зараз, будь ласка, послухайте вірша, який так і називається «Сиротина». Стоїть при дорозі одна тополина, нема в неї долі, вона сиротина. Стоїть там дівчинка, головку схилила, також нещаслива, як та тополина. Немає ні батька, ні неньки немає, так слізно і гірко з вітром розмовляє. За що мені доля? Навіщо живу я? Одна сиротина, така нещаслива. Рідна ненька, моя ти єдина, навіщо ти, мамо, мене залишила? Самотня у полі дівчина ридає, лиш листя тополі її пригортає. А тепер, дітки, скажіть, з ким порівнює автор сиротину? Автор порівнює дівчинку із тополею. А про що плакалась дівчинка? Вона плакалась про те, що в неї нема ні батька, ні неньки. Ненька – це так називають ласкаво маму. А кого називають сиротами? Сироти – це діти, у яких немає ні тата, ні мами. І наприкінці нашого заняття, дітки, послухайте легенду про матір. Зустрілись якось кілька людей і почали сперечатись, яке найкраще слово у світі. «Здоров'я», – мовив хворий. «Ні, молодість», – сказав старий. «Найкраще – хліб», – відповів жебрак. «Воля», – сказав ув'язнений. «Ні, правда», – сказав мудрий. Аж тут із куточка одізвалася сирітка. Найкраще у світі слово. Дітки, як ви вважаєте, яке слово сказала сирітка? Правильно, дітки, вона сказала слово «мама».
найкраще у світі слово мама. Це правда. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, про що ми сьогодні з вами розмовляли. Ми сьогодні з вами розмовляли про родину, про сім'ю. Правильно, дітки. Давайте пригадаємо, про які права я вам сьогодні розповіла. Кожна дитина має право на сім'ю, на любов та піклування. А також кожна дитина має право на житло. А кого називають сиротами? Так, це діти, у яких немає ні мами, ні тата з якихось причин. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення, до нової зустрічі!